Алярм! Київ захопили НБО – неопізнані будівельні об'єкти. Прибудований балкон, а з нього вихід на ще один. Цього монстра помітно здалеку. Він габаритний, до того ж зведений на будинку, де немає балконів взагалі. Це що таке? Десь у Арканзасі лютував торнадо, підхопив чиєсь ранчо та жбурнув прямо у нашу п'ятиповерхівку? І ось типова реакція киянина на будівельне стихійне лихо. Боже, додому! І постатю, добрий день. Добрий день. Добрий. Втім, індустрія балконобудування в Києві продовжує розвиватися і впевнено крокує до нових висот. Будинок поруч з Хрещатиком, тож і апетит у власників квартир більші. Прибудова на 2 поверхи і навіть свій персональний ліфт. Балкон з ліфтом – це ознака VIP-статусу. Скоро чекаємо на появу голуб'ятника з ліфтом, турніків з ліфтом, абрикосових дерев з ліфтом та нарешті ліфту з ліфтом всередині, щоб невисокі люди могли зручно під'їхати до найвищої кнопочки. Кому це треба? Не проти були, да? Що їм от такий от нахлабучка висить. Да. А бабця добре розбирається у сучасних архітектурних трендах столиці. Нахлабучка! Саме так правильно називається ця архітектурна течія. Київ стрімко втрачає свій архітектурний шарм. Так, знаменитий шарм київських обшарпаних хрущовок, спокусливість стихійних сміттєзвалищ, сексапільність привокзальних безпритульних та чарівна звабливість стихійної зовнішньої реклами. Гарно, як ви думаєте? Ну, місцями до. Гарно? Я розумію, що війна за додаткові квадратні метри йде не на життя, а на смерть. Але чому у цій війні гинуть наші ні в чому не повинні очі?